этот кусочек лежал вот здесь, вот этот лежал как раз вот там, где я бежала с Розарієм. Наталія Максименко, жителька Дружківки, що на Донеччині, розказує про нещодавний обстріл її міста. 22 липня цього року постраждав від російської ракети сусідній будинок. У момент вибуху жінка поралась по городу. А я якраз в Розарії палила. Ви знаєте, коли воно бахнуло, я розумію, що це десь, ну, дуже близько, і треба швидше біжати. Учитывая травмированную ногу, я не смогла бы быстро, но последнее, что я помню, я просто бросила тяпку. Как я добежала, я не помню. Я уже оказалась вот в первом своем коридоре, и в этот момент на крышу стали сыпаться всякие там камни, земля. Когда вроде все затихло, мы потихоньку начали тут все выходить, созваниваться, осматриваться, и вот выяснилось, что по противоположной стороне у соседки разрушение. З першими ударами по аеродрому Краматорська жінка зрозуміла – це війна, і про роботу на городі можна забути. Пані Наталія спочатку не наважувалася евакуюватися. Вважала, що бойові дії швидко минуть. Через постійні обстріли садівниці ставало зле. Відчувала, що може статися інсульт або інфаркт. Тож все ж таки вирішила поїхати. Я до останнього не вірила, що це війна. Я думала все-таки, мало ли, какой-то ЧП. Почему-то так хотелось верить. Ровно месяц после начала войны я еще прожила здесь. Потом мы выехали. Когда мы сели в эвакуационный поезд в Краматорске, конечно, мы все плакали, потому что мы ехали в неизвестность. Более того, я понимала, что я оставляю здесь свою мечту. И вполне было вероятно, я давала себе отчет в том, что может оказаться так, что все это будет уничтожено. Пані Наталія евакуювалася до Львова, мешкала у приміщенні місцевої школи. Далеко від дому жінка дуже сумувала за своїм садом та довго приходила до тями. Справлятися із журбою допомогли нові друзі. Новина про те, що будинок садівниці пограбували, змусила неабияк хвилюватися. Після того, як шкільний заклад почали готувати до навчального року, переселенцям почали шукати інше житло. Це стало тригером для від'їзду додому на рідну Донеччину. Первое, что я увидела, конечно, трава выше меня. Даже это не трава, это какой-то одеревенелый бурьян был. Сад в унылом, запущенном состоянии. Я просто, глядя на все это, плакала. Ну а дальше уже кого-то химикатами обработала от вредителей, от болезней. Где-то вручную пришлось полоть. Ну, так вот потихоньку. У саду господині є магнолія, міскантуси, рододендрони та більш звичні квіти – тюльпани і троянди. Також ірга, жимилость, лок сріблястий, фундук, хурма, сортовий виноград – загалом зо два десятки екзотичних рослин. Серед різних сортів яблунь і джумбо-пом з французької колекції, яблука вагою майже 700 грамів, а ще актинідія – садова ківі. В этом году она меня не просто радует, она меня удивляет. Урожай, конечно же, я друзьям в Львовскую область отправлю. Жінка захопилася екзотичними рослинами 10 років тому. Біля садиби має навіть ставок із ліліями, які дивом збереглися за час відсутності господині. Ставок, слава Богу, хорошо. Спасло то, що я лілії не піднімала, коли уїжджала. Вони залишились на дні. А когда я вернулась, половина уже воды испарилась. Но спасло как раз то, что они были на дне. Если бы они были ближе вот к поверхности, да, они бы погибли. Через час і перебої із водопостачанням жінка збирає дощову воду, але це буває дуже рідко. В основному технічну воду підвозять цистернами. Дождей не було. Ну і навіть коли я приїхала, полить их не было возможности. Единственное, что когда нам подвозили воду в бочке, я старалась голубику спасти. Понимала, что голубика мне дороже. Колодец на улице там тоже приходилось ее, что называется, черпать. Подвозили такую техническую, помыться, что-то. Дождевую потом собирала, впрочем, и сейчас это актуально. Вот у нас сегодня пятый день нет воды.
Ну, запаси є, в колодці вода є. Садівниця щиро вірить у перемогу. Попри війну, дружківчанка продовжує поповнювати сад новими екзотами. Свою любов до рослин передала й новим знайомим зі Львівщини. Обов'язково чекаю. Я вірю, надіюсь на скору перемогу. Що буду робити? Далі вирощувати, покупати, саджати. Олексій Меркулов, телевізійні новини, CBN.